Відтепер молодь Козови матиме де займатися спортом, адже нарешті у місті відкрили сучасний спортивний майданчик. Ширина його 22 метри і довжина 45. Майданчик облаштований для гри у мініфутбол, на якому якісне штучне покриття. Тож грати можна уже навіть за 5 хвилин після зливи. А поруч встановили тренажери. Юні спортсмени задоволені. Будемо проходити, ми дуже задоволені, що зробили. Дуже потрібно. Просто цей майданчик, що там, він вже трошки знищений і добре, що це його побудували. А я люблю грати в футбол. Це я получаю від футболу удовольствие. І ця площадка допоможе нам всім реалізувати свої мрії. Все добре грати в футбол. Це допомагає для здоров'я, розвиває швидкість. Разом з козівськими футболістами урочисто перерізав стрічку віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. Він закликав громади об'єднуватися, щоб мати ще більше досягнень і розвитку. Дуже важливо те, що за нами є майданчик, який відкривається за рахунок коштів, які надійшли від соціально-економічного розвитку. Дуже приємно те, що відкривається басейн, який надійшов як кошти з фонду регіонального розвитку. Але я б хотів би сказати, ви знаєте, об'єднуйтесь, і у вас будуть свої кошти для того, щоб не очікувати від держави додаткових ресурсів. Кошти на створення цього спортивного майданчика у 2016 році виділили із Фонду соціально-економічного розвитку за поданням народного депутата України Тараса Юрика. На його встановлення Кабмін виділив 698 тисяч гривень. Це насправді унікальна подія, яка дасть дуже великий поштовх для того, що ми будемо виховувати в першу чергу наше здорове покоління. Але мене тішить не ця подія, не лише ця подія. Мене тішить те, що на сьогоднішній день ми можемо говорити про системні події подібного характеру. І в Козові, я думаю, що кожен з жителів Козови може для себе вже чітко розуміти, що сьогодні влада не приходить до вас, щоб говорити про те, що ми плануємо зробити за найближчих 5 років. Ми сьогодні приходимо до вас для того, щоб прозвітувати про те, що вдалося зробити. У рамках робочої поїздки також Геннадій Зубко оглянув басейн, який нещодавно запрацював у Козові. Протягом 1989-99 років об'єкт збудували лише наполовину і заморозили. У такому стані він і простоював. А в 2015 році добудову басейну відновили, довели його до готовності, і от він нарешті запрацював. Знаходиться басейн на базі Козівської школи номер 2. Будівництво та реконструкція об'єкта у 2016 році обійшлася у 4,5 мільйони гривень, з яких 600 тисяч – кошти із місцевого бюджету, а решта – з державного. Загалом вартість робіт склала більше 9 мільйонів гривень. Окрім басейну, у тому ж приміщенні школи запрацював і тренажерний зал, можливості якого разом із відвідувачами сьогодні випробували представники влади, в тому числі і сам віце-прем'єр. А головне, що спортивний комплекс приносить користь місцевій молоді. Давно ходите займатися сюди? Ну, вже десь другий тиждень буде. А з яка мета? Випускний скоро. Плаття має все бути. Ви мали можливість десь займатися на тренажерах в Козові? Ні. У мене були секції з гандболу і волейболу, то ще такого ходила там трошки, а так то в тренажерний зал ніколи. Сьогодні у день великого релігійного свята Благовіщення Пресвятої Богородиці Геннадій Зубко завітав і до одного із храмів Козови. Церкви Успіння Пресвятої Богородиці, на подвір'ї якої поклав квіти до найбільшої в Україні стели Героям Небесної Сотні. Там машинку. У Тернополі віце-прем'єр завітав до обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, до того ж з подарунками. Геннадій Зубко вручив пожежникам сертифікати на отримання 3 нових пожежно-рятувальних автомобілів. Саме ці автомобілі будуть виїжджати не тільки по Тернополі, вони будуть, як я сказав, в райцентрах. Визначені вони з тактичних міркувань. Це Кременецький гарнізон, де в нас лісиста місцевість, центральний район, це Тернопільський район і навколишні райони, а також південні райони. З тактичної точки зору це дасть нам можливість швидко реагувати на можливі надзвичайні ситуації і події. Минулому році ми відкрили 5 місцевих пожежних частин, в цьому році відкриємо 9 місцевих пожежних частин на території Тернопільської області.